Всіх вітаю тут, в Копенгагені, у нашому Кресценсхолі. Це велика честь приймати вас сьогодні тут. Особливою честю для мене те, що ми можемо привітати лідера української боротьби проти російської агресії, президента Володимира Зеленського. Це для нас велике натхнення, для всіх нас. І не гаючи ні секунди, я хотів би надати слово його високоповажності президенту Володимиру Зеленському. Слово ваше, пане президенте. Дуже дякую. Шановна пані прем'єр-міністра Фредеріксен, шановний міністре Бьоцков, шановні присутні, шановні учасники і учасниці конференції. Вдячний за організацію такого важливого заходу, безпосередньо необхідного зараз і не лише Україні. Для початку я хотів би вам нагадати один епізод нашої з вами спільної історії. Це сталося в Швеції, приблизно 700 кілометрів від Копенгагена, трохи більше години літаком. Одного дня на атомній станції Форсмарк прилади радіаційного контролю показали наявність радіаційного забруднення. Тоді швидко все перевірили і витоків радіації у Форсмарку не знайшли. Однак з інших майданчиків у Швеції, а також з Фінляндії, почали надходити повідомлення, що і там фіксується підвищений рівень радіації. Почалось занепокоєння і в Данії, теж зафіксували підвищення рівня радіоактивних речовин. Стало ясно, що відбулася надзвичайна ситуація, але тоді ще не знали, де саме. Проаналізували характер забруднення, напрямок і швидкість вітру і з'ясували, що десь на території від Мінську до Чорного моря сталася катастрофа. Це був квітень 1986 року, минула доба після вибуху атомного реактора в Чорнобилі. Радянська влада тоді мовчала про те, що сталося, і намагалась применшити масштаб цієї катастрофи. Однак приховати її було неможливо. Вже був розголос у Європі, вже були докази забруднення, вже почалась дискусія про те, чим це загрожує усім людям. Я не буду нагадувати вам зараз усі деталі тих днів. Певно, ви всі про це знаєте, про пожежу на Чорнобильській станції і зусилля тих, хто намагався зупинити розгортання катастрофи, про діагноз – гостра променева хвороба і про людей, які у страшних, передсмертних муках благали про спасіння. Значні території були забруднені. Навколо Чорнобиля досі зберігається зона відчуження, де заборонено жити людям. Сотні тисяч мешканців різних країн так чи інакше постраждали від Чорнобиля. І роками після тієї катастрофи по всьому світу думали, як убезпечити атомну енергетику. Роками слідкували за дотриманням спеціальних стандартів, щоб гарантувати недопущення подібних катастроф. І роками абсолютно нікому не спадало на думку, що Європа може опинитись під загрозою нової катастрофи на атомній станції. Не через те, що хтось порушить якісь стандарти безпеки, а через те, що якась держава свідомо використає атомну станцію для терору. Ось що робить зараз Росія. І якщо радянська влада намагалась приховати Чорнобильську катастрофу та її повні наслідки, то російська влада значно більш цинічна і небезпечна. Вона сама робить все, щоб ризик ядерної катастрофи став максимальним. І бреше усьому світу, що винний нібито хтось там інший. Ми маємо захистити Європу від цієї загрози. Захистити усі разом, а ймовірно, не тільки Європу. Бо Запорізька атомна станція в Україні найбільша на нашому континенті. Третя за розмірами у світі. 6 енергоблоків. За роки роботи цієї станції не було жодного інциденту, який поставив би під загрозу безпеку українців чи всіх європейців. Але тепер російська окупаційна армія використовує Запорізьку атомну станцію для терору. І збройних провокацій. Росія перетворила атомну станцію на поле бою. Коли окупанти прийшли на Запорізьку АЕС, їхні танки обстріляли її прямою наводкою по станції.
розміщуючи бойову техніку на території станції і навіть проводячи там утилізацію боєприпасів, російські військові не можуть не знати, що ставлять всю Європу під загрозу ядерної катастрофи. І, звичайно, російська влада усвідомлює, якими можуть бути наслідки, коли її війська обстріляють атомну станцію. Зокрема, з реактивної артилерії. В серпні, це вже було зараз, вони пошкодили лінії зв'язку станції з нашою енергосистемою, а також датчики радіаційного моніторингу, азотно-кисневу станцію, трубопроводи водню і відповідну інфраструктуру. Вже тоді Європа опинилася за кілька кроків від ядерної катастрофи. І зараз ми всі в цій складній ситуації. Ми переконані, що траєкторія крилатих ракет, якими Росія обстрілює територію України, не випадково пролягає над українськими АЕС. Все це прояви російського ядерного тероризму. Росія стала державою-терористом і тримає фактично в заручниках атомні станції. І шантажує усіх ймовірною катастрофою. Певен, кожен з вас вже задумався, а як діяти, якщо Росія застосує так звану тактичну ядерну зброю? Подумайте ще ось про це. Росія може спровокувати найбільшу в історії радіаційну аварію на Запорізькій атомній станції. І за фактичними наслідками це може бути ще більш катастрофічне, ніж Чорнобиль. А по суті, тим же, що і застосування Росією ядерної зброї, але без ядерного удару. Ніхто з нас не зможе зупинити вітер, якщо він нестиме радіацію. Але ми всі з вами разом здатні зупинити державу-терориста. І чим швидше ми зупинимо Росію, тим швидше Європа і світ зможуть відчути знову безпеку. Все, що необхідно для цього, вам добре відомо. Санкції проти Росії потрібно посилювати і не дозволяти їх обходити. У відповідь на ядерний шантаж потрібні жорсткі санкції проти Росатому. Це конкретні речі. І всієї російської атомної галузі, а не домовленості з ними. Потрібен постійний політичний тиск на Росію, щоб збільшувати кількість країн-учасниць антивоєнної коаліції і зменшувати коло тих, хто хоча б якось готовий допомагати Росії в цих обставинах. А головне, потрібно ще більше підтримати Україну зброєю і снарядами. Щоб дійсно зупинити Росію, у Збройні сили України має бути стільки снарядів, скільки необхідно, щоб відчувало, що Росія не здатна тиснути на полі бою. І зброя Україні потрібна такої потужності, такої далекобійності, щоб Росія була змушена задуматись нарешті про пошук мирного рішення. Міністр оборони України Олексій Резніков, який присутній зараз серед вас на конференції, обов'язково поінформує вас про конкретні оборонні потреби. Другий пункт – фінанс. Росія досі отримує десятки мільярдів доларів завдяки торгівлі з іншими країнами, і в тому числі Європи. А в Україні щомісячний дефіцит лише державного бюджету близько 5 мільярдів доларів. І руйнування від війни саме на території України. І ми не можемо чекати, коли завершиться війна, щоб відновлювати нормальне життя. Наші діти так само, як і ваші, мають йти до школи. Наша молодь так само, як і ваша, має навчатись в університетах. В Україні так само, як і у вас, мають працювати лікарні і соціальна інфраструктура. А отже, Україна потребує відбудови зараз, саме зараз, і тим більше напередодні зимового сезону. Нам потрібно проводити розмінування. Звичайно, нам потрібно підготувати оборону до зимових умов. Тому достатня і вчасна фінансова підтримка для нашої держави, для бюджету і для Fast Recovery – це так само життєво важливо, як зброя і снаряди для нашої армії і санкції проти Росії. І та держава, яка блокує це фінансування для України, не може мати виправдань. Вона має пам'ятати, що вона європейська держава і має виправити негайно цю проблему. І третій пункт – це експорт.
експорт в Росії постачанням компаніям держави-терориста комплектуючих та продукції подвійного призначення. Росія просто не мала би боєздатної армії в сучасних умовах, якби не імпортні деталі, електроніка, оптика і багато інших деталей іноземного виробництва використовуються при створенні ракет, при створенні безпілотників, засобів зв'язку, бронетехніки тощо. Цей потік технічної допомоги російському терору потрібно повністю зупинити. Має бути ефективний механізм контролю будь-якого постачання в Росії, щоб не пропустити жодну деталь, яка може піти на виробництво зброї для обстрілів мирних міст чи атомних станцій. Пані та панове, реагування зараз має бути повномасштабним, як і війна, яку почала Росія. Нікому не потрібні нові катастрофи. Треба зробити висновки з катастрофи 1986 року, з десятиліть, які Росія використовувала, щоб підготуватись до цієї підлої війни проти всієї вільної Європи, з 8 років війни на Донбасі та зі 170 днів терору проти України після 24 лютого. Жодного замовчування, тільки правда. Жодного зволікання, тільки рішучі дії, жодної розгубленості, тільки впевнена єдність. Потрібні зброя і снаряди для нашої оборони по максимуму, потрібні фінанси для України в достатньому обсязі і без будь-яких бюрократичних блокувань, потрібна повна ізоляція держави-терориста, передусім економічна, технологічна і найжорсткіші санкції. Це наш з вами обов'язок перед нашими державами, перед всіма майбутніми поколіннями вільних людей зробити все, щоб зупинити Росію, забезпечити її програш у цій війні і гарантувати, що жодна інша держава не зможе повторити цей терор. І я вірю, що ми виконуємо наш обов'язок. Дякую вам за увагу, дякую Данії та Великій Британії за спільну організацію цієї конференції, яка може стати історичною. Історичною завдяки нашим спільним зусиллям. Ще раз дякую. Слава Україні! Дуже дякую, пане президенте. Для нас великою честю є те, що ви виділили для нас час. Ми дуже уважно почули ваше сильне слово. Ви можете бути впевнені, що ви маєте повну підтримку з усіх країн, які тут присутні. Ми сьогодні сюди приїхали, щоб ще раз підтвердити підтримку України. Основна мета цієї конференції – це ще більша посвята вашій боротьбі проти Росії. Отож, ще раз дякуємо, пане президенте. Для нас є великою честю, що ви виділили час. Дуже дякую.